Це мешканка тринадцятого будинку на першотравневій. Жінка бідкається, дах протікає, на стелі плями від вологи з'явився грибок. І ламінат ми поклали на з передпаскою. Тепер дали вшись ну, ламінат, поздувався, все. Дивіться, які стіни там голокові. То все поплісняв, плитка вся відлітає. Більше того, уже ледь не тиждень у квартирі немає світла, а відповідно, й отоплення. Світло все згоріло. Добре, що не ми ще квартира, не згоріла. Отоплення все платиться, хоч своє утоплення є ну. Но... Не можу включити все. Вияти самі без світу, холодильник виключений, все виключено. Не стіралка не робить нічого. і в квартири мерзнути. До того ж, жінка кілька місяців тому почала робити ремонт. Зізнається, мало того, що гроші просто викинули на вітер. Той продовжити оновлювати квартиру не може, поза як впевнена, що її надалі топитиме, адже залатати дах комунальники обіцяють аж через рік. Іде зима, як сніг на криші буде, то швидко далі буде топити. А ця жінка живе на Росвигівській 36. У неї ті ж проблеми для того, аби вода не потрапляла у домівки мешканців останнього поверху. На даху у цьому допомагає різноманітний посуд. Жек як такий такого ремонту нам не предоставляє. От подивіться, що я тепер зробила в коридорі, ще ще не зняли після ремонту, вже затопили. І зараз вже буде клісінь. Люди кажуть, чекають ремонту із нетерпінням. Сподіваються, що найближчим часом дощі не заливатимуть, або ж таки навідаються комунальники.